Сегодня 12 апреля 2020 года, 1,27 километров. Україна буде завжди вдячною Естонії за принципову підтримку нашої держави у європейській інтеграції. Я вдячний вам за те, що ви усвідомлюєте, що приєднання України до Євросоюзу – це питання не просто про економіку чи якусь абстрактну політику, це питання безпеки. Добрий вечір, це Україна! Свіжа, да, польова дорога, і туди дорога, і просто зарили на дорозі. Freedom must be armed better than tyranny. Western countries have everything to make it happen. The final victory over the tyranny and the number of people saved depends on them. Arm Ukraine now to defend freedom.